Ти готовий? О, чорт, так-так-так. Зараз буде. Все, я готовий. Бум-бум. Давайте швидко в суд. Бум-бум. Ви адвокати. Цей серіал ми з Джонні Деппом. Алло, привіт. Та добре. Кінчик палю. Це просто май. Ага, давай. Заведемо дитя. Це, бляха, шикарно. Поздравляю. Чакую. Чекаю. Як вам це вдасться? Про, запропонуй когось кращого. Дуже гарне вийде, маля.